Частина 2, глава 19 Маргарита. Хто сказав, що на світі немає справжнього, вірного і вічного кохання? За мною, мій читач, і тільки за мною і я покажу тобі таке кохання. Майстер помилявся, коли говорив Івану, що вона забула його. Цього не могло бути. Маргарита Миколаївна, так звали кохану майстра, мала всі підстави бути щасливою. Вона була гарна і розумна. 30-річна бездітна Маргарита була дружиною відомого спеціаліста, молодого, вродливого, доброго, чесного, який до того ж дружину обожнював. Маргарита разом із чоловіком займали весь верхній поверх великого особняка з садом в одному із провулків Арбата. Вона не знала жахів життя в комунальній квартирі, руки її ніколи не торкалися примоса. У неї не було нестатку у грошах, вона могла купити все, що їй подобається, а серед знайомих її чоловіка були цікаві люди. І все ж Маргарита Миколаївна не була щаслива ні одного дня до зустрічі з майстром. Очевидно, вона говорила правду, коли запевняла його, що їй потрібен тільки він. Вона кохала майстра. Неможливо передати, що пережила Маргарита, коли вранці, на щастя, не встигнувши переговорити з чоловіком, бо той не повернувся у призначений срок, прийшла до майстра. І не знайшла його. Вона зробила все, щоб довідатись хоч щонебудь про коханого, але марно. Тоді повернулася в особняк. Вона була певна, що зробила ту саму помилку, що і Левій Матвій, залишивши вночі майстра одного, вона повернулася, але занадто пізно. У таких муках прожила вона зиму. Але того дня, коли відбулися всі безглузді події, Маргарита прокинулася з відчуттям, що сьогодні щось трапиться, їй наснився дивний сон, в якому вона побачила його раніше, він ніколи не снився їй, і мучилась вона тільки в день. Снилася їй якась безнадійна місцевість під похмурим небом ранньої весни. Навкруги все таке нудне і тоскне, що тягне повіситися на самотній осиці, за городом якась хатина сірих деревин, і з цієї вбогої хатини він і вийшов у якомусь лахмітті і поманив її рукою. Вона кинулась до нього, задихаючись у мертвому повітрі і прокинулась. Сонце Маргарита Миколаївна розтлумачила так, або майстер мертвий і приходив за нею, тоді вона скоро помре, і це добре, бо мука її скінчиться, або він живий і нагадує їй про себе тоді вони скоро побачаться. Маргарита подумала, що все склалося добре. Чоловік поїхав на три дні, і ніхто не заважатиме їй думати і робити все, що вона захоче. Маргарита дістала зі схованки свій скарб, фотокартку майстра, книжку ощадної каси на його ім'я, засохлу троянду і обгорілі аркуші частину роману, яку їй вдалося врятувати від вогню. Вона довго сиділа, дивлячись на фотокартку, потім годину перечитувала те, у чому після вогню не було ні початку, ні кінця. До неї повернулося передчуття, що сьогодні щось трапиться, що вона матиме звістку від майстра. Маргарита вирішила піти на вулицю. Вона вже одягла пальто, коли її хатня працівниця, красуня Наташа, почала розповідати казнащо про фокуси, які показував вчора мах у театрі, про те, що роздавали там панчохи і парфуми, що бігали потім жінки по вулиці в одній білизні. Маргарита Миколаївна щиро розсміялась на цю несінитницю і порадила Наташі не вірити всякій брехні. Повернулася до себе у спальню, винесла звідти панчухи і склянку одеколону. І, сказавши, що вона теж хоче показати фокус, подарувала це Наташі. У тролейбусі Маргарита Миколаївна почула ще одну дивну тиху розповідь, але цього разу йшлося про небіжчика, у якого з гробу вкрали голову. Їй набридло слухати подібні безглуздості, і вона зраділа, що треба виходити. Маргарита приїхала в Олександрівський сад, туди, де вона зустрічалася з майстром. Вона сіла на ту саму лавку, де колись сиділа з ним. Але тепер розмовляла з ним лише подумки вона благала його дати їй хоч яку небудь звістку про себе, або відпустити її, щоб вона могла вільно жити і дихати. Якийсь чоловік, приваблений її красою самотністю, сів поруч з нею на лавку і спробував заговорити, але Маргарита так похмуро глянула на нього, що він підвівся і пішов. Раптом увагу Маргарити привернула похоронна процесія. Їй здалося, що обличчя всіх, хто проводжав небіжчика в останню путь, мають дивний розгублений вигляд, а від траурного маршу їй стало тоскно. Маргарита подумала, що вона продала душу діяволу, аби тільки довідатись, де майстер, а потім зацікавилась, кого ж таки це дивно хоронять. Несподівано вона почула голосну відповідь на своє німе запитання Михайло Олександровича Берліоза. Здивована Маргарита повернула голову і побачила поруч на лаві сусіда, маленького, родового, як вогонь з великим іклом, що стирчало з роту, у гарному сірому костюмі, але з кишеньки, де зазвичай носять хусточку або самописне перо. Виглядала куряча кістка. Не звертаючи уваги на здивування Маргарити, невідомий громадянин продовжував, що везуть вони не біжчика, а самі думають тільки про те, куди подівалася його голова, бо таки вкрали її сьогодні з гробу. А хто і навіщо невідомо. Хоча, додав він, непогано було проспитати про це бегемота. Тільки тепер Маргарита зрозуміла. Що ховають відомого редактора, а за гробом ідуть літератори. Вона попросила родого незнайомця, якщо він знає, вказати їй на критика Латинського. Незнайомець сказав і зауважив, що, очевидно, вона ненавидить цього критика. Маргарита зізналася у цьому, але додала, що про це їй не цікаво говорити. Незнайомець погодився. Дійсно, Маргарита Миколаївна нічого цікавого тут немає. Маргарита здивувалася, звідки він її знали, але той не відповів і сказав, що у нього до неї дільце. Маргарита чомусь вирішила, що він хоче її заарештувати, але той запросив її в гості до одного дуже поважного іноземця. Маргарита обурилася і встала щоб пити, та змушена була зупинитися, бо родинний знайомець на пам'ять прочитав уривок з роману майстра, саме той, що перечитувала сьогодні і Маргарита той, що й вона знала на пам'ять. Повернутися її примусило і те, що він знав її думки, бо повторив все, що вона думала сьогодні про майстра. Маргарита намагалася з'ясувати, хто ж такий її співрозмовник, але нічого певного, крім його дивного імені Азазело, не довідалась. Не могла второпати Маргарита і навіщо їй їхати в гості до якогось іноземця, що той від неї хоче. Аж доки Азазело не натякнув, що там вона зможе довідатись про майстра. Тоді Маргарита рішуче погодилась, а зазело дав їй золоту коробочку з кремом, бо, мовляв, вона дуже постаріла від горя за останні півроку і велів натертися цим кремом рівно о пів на десяту. Далі вона може робити, що хоче, але хай. Не відходить від телефону, бо о десятій він зателефонує і скаже все, що треба. Маргарита взяла коробочку, але відчула ще вагання в душі. Вона сказала, що зазело буде соромно, якщо вона загине, тому що штовхнула її на це безглузди кохання, і гине вона через це кохання. Азазелу її слова не сподобались. Він люто зашипів, щоб Маргарита віддала крем, а у таких справах хай краще посилають бегемота. Та Маргарита не віддала, сказавши, що вона згодна тепер іти хоч до чорта в зуби. Після цього Азазело зник, а Маргарита мерщій кинулася з саду.